Пам'ять у бронзі. У Києво-Печерській лаврі освятили пам'ятник її засновникам. Біля скульптури святих Антонія та Феодосія зібралося духовенство. Духовенство лаври, благодійники та віряни. Обряд здійснив митрополит Павло. Робота над пам'ятником тривала майже 4 роки. Скульптура виконана з бронзи, важить 5 тонн і заввишки 6 метрів. Найскладніше авторам було точно підібрати образ, а потім ще вирішувати, де краще монумент розмістити. Ми дуже багато працювали з архівним матеріалом. Ми шукали саме цей образ, коли міг би поєднати. Тобто ніхто ж не бачив, немає ні фотографій, є тільки хрестоматійні зображення. Тобто була велика кількість літератури, іконографії вивчена, були різні ескізи, різні варіанти. І зупинилися на самому варіанті, де символізує, що Антоній – це нижнє печері, Феодосій – це верхнє.